У Чернігові продовжують отримувати статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Згідно з постановою Кабміну, майже всі діти в місті, які станом на 24 лютого 2022 не досягли 18 років, мають право на встановлення цього статусу. Мова про близько 44 тисяч дітей, ще 2 тисячі дітей внутрішньо переміщених осіб, повідомила очільниця служби у справах дітей під час виконкому, де затверджували черговий список з понад 500 тих, хто тримає статус. Зрозуміло, що зразу прийняти всі 46 тисяч одночасно немає змоги. Ми максимально приймаємо заяви, люди в чергах не стоять. Записуються по телефону, приходять, записуються, ведемо прийом так, як він має вестись. Спочатку потрібно звернутися до міського центру соціальних служб, а вже далі – до служби у справах дітей. Процедуру повністю визначає постанова Кабміну, і місто не може на неї впливати. А люди вимушені записуватися в чергу, щоб отримати довідки на наступний або й на 2025. Я, до речі, не розумію, чому Кабінет міністрів не прийме дуже нормальне рішення. Вони своєю постановою, по суті, цю процедуру встановили. У нас же ж держава смартфонів. Ну, анонсована так. Є Дія. Будь ласка, подали всі документи в Дію, в Дії отримали цю довідку, роздрукували, не треба ніяких чіп. Ми це питання вирішити не можемо, як місто, як місцеве самоврядування. Але ми, по суті, і страждаємо, як, тому що люди до нас йдуть, вони ж не підуть в Кабінет міністрів, що великі черги, там, ми не можемо отримати цю довідку швидко і так далі. Зрозуміло, тому що так виписана процедура, що по-іншому не можна. Але є Дія, ну, будь ласка, вирішити це питання і не буде ніяких черг. Якщо є дійсно бажання і політична воля на це. Але це може зробити тільки Кабінет міністрів. Аби отримати статус, треба визначити, що саме в результаті збройної агресії отримала дитина – поранення, контузію, каліцтво, сексуальне чи фізичне насильство. Для нашого міста це в основному діти, які зазнали психологічного насильства, були вимушені виїхати за межі міста чи залишилися в ньому під час оточення, а також діти, у кого один з батьків загинув, захищаючи Україну.